сьогодні відбувається конкурс. Шульмейстера, я точно кажу, що йому спати спокійно ми не дамо. Вони просто нас взяли і обманули. Ви знаєте, що в 4 рази піднялася... В 2 рази, а я порахував, доставка в 4 рази буде. Ну, Валера, я кажу на своєму прикладі. Тому це питання приймається, що стосовно віддає великі гроші пошті. І чому питання сьогодні стало? Чи є когось досвід доставки і розповсюдження без Укрпошти? Немає. Ще про Укрпошту. Як ви знаєте, Укрпошта змінила методику нарахування цих податків і зборів, я так це називаю. Але вони виходили із базового показника газета формату А3, 4 полоси. Наш аналіз, завдяки вам, показав, що навіть із 555 видань ваших, 70 тільки виходить таким форматом досі. Тобто Укрпошта взяла дані, які можуть бути співставні з 91-м роком, чи 95-м. Якщо, звичайно, Укрпошта хоче зробити, щоб у нас газети виходили А4, А3, 4 полоси, звичайно, все правильно зроблено. А якщо ми хочемо робити А3 12, як мінімум, то потрібно змінювати методику і відштовхувати саме від 12 шпалі. Укрпошта окрема розмова. Я особисто вважаю, що те, що ми тоді почали, в адміністрацію прийшло близько 200 листів. Це було просто такого ще ніколи не було в історії. Ці все пересувалися в кабінет міністрів, на Укрпошту. На жаль, не змогли. Не змогли. Бо оскільки коли ми збиралися з ними на семінари, на ради, то в цей час якраз підписувався цей наказ. Не змогли. Бо там прийшли люди з бізнесу якоби, і пресло втратило свою соціальну функцію. Пам'ятаєте, не? Да, але вибачте, де дівається 100 тисяч тонн газетного паперу, якщо преса втратила соціальну функцію? Мабуть, дехто просто чиновників втратив свою функцію і здорової глузди. Але більш тим. Зараз до нас завітала народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформаційної політики Ольга Щербакова. Запрошуємо до слова. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні колеги. Я вітаю вас, і нарешті я подивлюся в очі людям, життя яких ми реформуємо своїми законами. Я дякую вам, що ви за вашу витримку і за те, що фактично зараз ви, попри все, попри те, що ви звикли жити так, як ви жили всі ці часи, згодні, по-перше, хочете і здатні до реформування і до трансформації засобів масової інформації, які ви представляєте. Звичайно, що якість в парламенті законопроектної роботи, вона бажає кращого набагато. І я хочу від імені всього парламенту вибачитися перед вами за той закон, який ми ухвалили в першому читанні і в цілому зразу. Чому так? Тому що фактично до цього законопроекту, я говорила це на комітеті, і ми говорили це спікеру парламенту, що до цього законопроекту було дуже багато зауважень. Було багато зауважень Національної спілки журналістів, було багато зауважень медіаспільноти. Головне, було багато зауважень, 2,5 аркуша зауважень, було експертів Ради Європи, які стосувалися і етапності реформування, і там господарських питань, і питань контенту. І все це наш комітет був готовий врахувати у підготовці законопроекту до другого читання, але так сталося, що, на жаль, в нашому парламенті медійні законопроекти розглядаються за остаточним таким принципом. Тому, відповідно до того, щоб другий раз не повертатися і руки зайвий раз не займати цим законопроектом, вирішили, що його так от протягнемо просто, де і все. І ну, це жахливо, це дійсно жахливо. Щоправда, автор законопроекту Микола Томенко говорив нам про те, що ну, начебто там ще рік на реформування, рік на перехідний цей етап, але ну, насправді, якщо ви хочете знати мою позицію, я вважаю, що законопроект має виходити якісним зразу, а не так, що ми його давайте приймемо, а потім внесемо зміни. На жаль, мого голоса і голоса деяких одиниць моїх колег, які дотримуються такої самої думки,
не було почуто керівництвом парламенту. Це ганьба. Питання не в тому, що це мій голос, питання в тому, що це голос був за якісне нормотворення. І, на жаль, це ганьба. І це стосується не лише медійних законопроєктів, це стосується багатьох законопроєктів, більшості законопроєктів, які вносяться в восьмому скликанні і написані як курка лапою. На жаль. Зараз ми маємо, от я вибачаю, що так кавалерійським наскоком до вас, я зараз піду, тому що в нас в 4-й годині засідання стоїть закон про державну підтримку кінематографії. І коли ми вносили цей законопроєкт, його розробляла ціла галузь, і цей законопроєкт був прекрасний, він був погоджений з усіма телеканалами, це не стосується вас безпосередньо, я відволікуся просто трохи на якість ці нормотворчості безпосередньо. Він стосувався того, щоб підтримку забезпечити державну кіногалузі. Так от, комітет з питань культури і духовності і голова цього комітету Микола Княжицький сказав, що він не пропустить цей законопроект, якщо там не буде врахована його лобістська забаганка стосовно того, що він хоче, щоб було створено для розподілу коштів некий інститут кінематографії, який, очевидно, хтось хоче з народних депутатів забрати під себе. І всю долю всього закону і всієї кіноіндустрії, оці рейдери від законотворчості, фактично зараз ставлять в залежність від своїх лобістських забаганок. Вони кажуть, якщо ви приймете оцю нашу норму, тоді ми весь закон пропустимо. А якщо ні, то, мовляв, через комітет це ніколи не пройде. Розумієте, оте, це ті речі, з якими нам доводиться стикатися. Я розумію, що вам, в принципі, і самим є на що поскаржитися мені, як народного депутата. Вибачаю, що я тут перед вами скулю, але я все так це якби, там вам розповідаю для того, щоб ви розуміли, який колосальний лобістський спротив, і не тільки лобістський, а просто спротив невігласів, доводиться долати для того, щоб хоча б більш-менш якісь, я не кажу якісні, хоча б якісь закони виходили для і були, вступали в дію. У нас вчора був комітет, на якому ми мали затвердити рекомендації парламентських комітетських наших слухань по реформуванню комунальних ЗМІ. І на цих слуханнях багато хто з експертів із представників безпосередньо медійних кол вселяли в нас надію в те, що реформування можливе, не тільки реформування, а й виживання газетярів можливо в ринкових умовах. Колишніх комунальних газетярів, перетворення їх, трансформація на ринкові конкурентноздатні видання. За інформацію одної з, я не пам'ятаю, хто це, Погорєлов говорив, да? Цю цифру називав, про те, що від 50 до 75% видань здатні нормально жити і вижити в цих ринкових умовах. Ну, я вважаю, що це, в принципі, нормальний показник, тим більше, що от, там поруч з нами знаходиться Тетяна Кутюжинська, яка готова вам допомагати, готова консультувати. Я дуже вдячна громаді, нашій громадській організації, до речі, Тетяна входить в громадську раду при комітеті з питань свободи слова. І в будь-якому разі, якщо у вас будуть виникати якісь проблеми, дуже вас прошу і благаю, звертайтесь до громадських організацій, звертайтесь до НСЖУ, до геотелекритика. Є Світлана Остапа, яка дуже довго займалася питаннями саме комунальних медіа. В них є методологічна база, в них є що порадити в тих чи інших ситуаціях, як краще це зробити. І це та ситуація, в якій вже не можуть депутати зарадити. Це те, що називається механізмом саморегуляції. Є медійні організації, вони здатні надати фахову, юридичну, правову і в тому числі контентну допомогу вашим виданням, якщо у вас будуть виникати якісь проблеми і там ситуація якась може зайти в глухий кут. Але наостанок, я змушена завершувати, на жаль, наостанок хочу вас, не знаю, чи повеселить вас це, чи навпаки розчарує,
Ось цей аркуш паперу, який називається рекомендації комітетських слухань, ми мали їх затвердити. Тут, до речі, йдеться також про те, що ми доручаємо апарату Верховної Ради і Кабінету міністрів розробити проект нормативно-правового акту і взагалі нормативну базу всю стосовно реформування комунальних ЗМІ. Так от, ми це не затвердили. Знаєте чому? Тому що на комітетських слуханнях в нас же є в парламенті також парламентські ЗМІ. Вони теж потрапляють під реформування. Це газета журнал «Вічі» і газета «Голос України». І ми запросили їх на ці комітетські слухання для того, щоб побачити, як вони бачать реформування себе і життя без державної допомоги. Ну, а там люди досить специфічні, вони звикли, що вони ж не просто за державні кошти живуть, а аж за парламентські, а це ж такі небожителі від преси, такі от... А вони ж такі молодці, вони звикли до того, що в них завжди все було і якби до кінця життя має бути. Ми їх питали, як вони це бачать, як вони бачать своє реформування. Вони нам казали про те, що в них є 75 журналістів в газеті «Голос України» і треба дуже зберегти журналістський потенціал. Ми питали, чи взагалі вони розуміють, що державна преса не може, навіть якщо вона буде друкувати нормативно-правові акти і для цього тільки існувати, не може застосовувати труд журналістів, тому що, ну, фактично, якщо журналіст працює в державному ЗМІ, то він піддається тиску з боку того чи іншого державного органу. Не було ніякого розуміння з цього приводу, тому я попросила написати ці засоби масової інформації письмові пропозиції стосовно реформування. Значить, я вчора це цитувала в нас на комітеті. Журнал «Віче». Якщо хто не знає, журнал «Віче» – це ваківське видання академічне, яке з самого початку планувалося для того, щоб дисертації, наукові роботи друкувати там, щоб вони мали де друкуватися, ці там прекрасні науковці наші. І от, коли я побачила цей журнал «Віче», по-перше, я його шукала, десь тижня півтора. Його просто не було. Журнал, який видається за кошти Верховної Ради. По-друге, коли я його побачила, я подумала, що Космополітен може позаздрити, тому що там такий мілований папір, красивий, повнокольорова печать, друк. І я подумала, от цікаво, а навіщо в ваківському видання повноцінний кольоровий друк на мілованому папері? Регламентний комітет нам допоміг, він прийняв рішення про ліквідацію журналу «Віче», щоб далеко не, довго не розповідати. І прийшла звідси редакторка і переконувала нас, що не можна його ліквідовувати, бо він дуже потрібний. Аргументацією, до речі, було, каже, ви знаєте, ми ж там дуже багато важливих тем порушуємо, соціально важливих, от ми написали, наприклад, статтю про глисти. А сидить наш депутат Богдан Онуфрик від БПП і каже, а що ж ви так депутатів народних ображаєте? У нас у селі були комітетські слухання, значить журнал «Віче» подав наступні пропозиції щодо свого реформування і роздержавлення. Пункт перший. Провести сесію стратегічного планування розвитку парламентських засобів масової інформації. Пункт другий. Залучити народних депутатів, значить, для цього всього. Пункт третій. Оновити дизайн журналу «Віче». Пункт четвертий. Створити умову для випуску щоквартального додатку до журналу. Пункт п'ятий – створити інтернет-портал журналу «Віче». А пункт шостий – протягом одного року створити умови для успішного переходу редакції «Віче» на нову форму господарювання. От так. Далі, значить, газета «Голос України» ще в нас є така прекрасна газета. Вона, якщо хто не знає, друкує нормативно-правові акти, які прийняті Верховною Радою, і фактично ці акти набувають чинності тільки після того, як вони опубліковані і опубліковані фактично в газеті «Голос України». Значить, ось концепція реформування газети «Голос України». Пише нам, значить, цю концепцію, починає з апокаліптичних прогнозів, що буде, якщо газета «Голос України» зникне. Це Армагеддон, значить, досягнення. 25 літ. Газета послідовно обстоює засади незалежності, соборності. Під час сумнозвісного ГКЧП «Голос України» був єдиним часописом, який представляв національні інтереси. Я нагадую, це концепція реформування. Значить, тут ще кілька пунктів.
зараз саме цікаве. А от Революція Гідності покликала Голос України працювати без вихідних. Саме з газетою «Голос України» в руках Петро Порошенко проголошував на Майдані про відсторонення від влади кліки Януковича. Ну, це ж аргументи, що не можна, але якщо цю газету аж тримав Петро Порошенко в руках, то як же її можна ліквідовувати чи роздержавлювати? Це ж, ну, наруга фактично. Значить, ну і серед пропозицій також лунає... Серед пропозицій також лунає не роздержавлювати, тому що під питанням буде забезпечення оперативної публікації нормативних видань, от, і що це здорожчає там все, і настане Армагеддон тощо, тощо. От. Ну, отак от, колеги, виглядає спротив системи. Тому, щоб ви розуміли, коли я вчора на це подивилася, то я вирішила прийти до вас і просто подякувати вам. За те, що ви не пишете отаких от лягушачих папірців, не сподіваєтесь на те, що вас захистять якісь кришувальники, а просто знаєте, що закон є закон, і закон один для всіх, і ну, якщо він вступає в силу, то його треба просто виконувати, а не придумувати, вибачте, відмазки, чому ні. Тому я вам дуже дякую, і я обіцяю вам, що ми з нашою громадською радою спільно напрацюємо проєкт змін до того... Громадської ради, громадська рада до того, знаєш, не дуже має стосунок. Потрібно все ж таки з національною спілкою, тому що в нас є конкретні пропозиції. І все ж таки головна пропозиція... Так національна спілка входить в нашу громадську раду в вигляді Тетяни Котюжинської прекрасної, яка на все має свої зауваження. Тому от те, що Котюжинська нам подасть, ми розглянемо і подамо як проєкт закону. І я дуже прошу вас, будьте впевнені і спокійні, тому що ми вас не залишимо на призволяще і все зробимо для того, щоб цей процес, який буде дуже болісним і дуже некомфортним, був для вас принаймні ну, максимально спрощеним і таким, який дасть вам змогу вижити і поставить вас всіх в рівні умови. Дякую. Ще одне питання, значить, питання по Укрпошті. Тобто Укрпошта фактичним є монополістом. Я знаю цю проблему. Розповсюджені саме місцевих видань. Вони кажуть, що вони не є монополістом, оскільки, якщо брати загалом в Україні, то, в общем, нормально все. І у нас все ж таки пропозиція по 9 статті. І тут ми абсолютно розходимося з Погоріловим і його асоціацією. Я знаю цю проблему, так? Вони підвищили тарифи. Так, вони підвищили тарифи, вони нічим зараз не обмежені, ці тарифи. Тобто обмежувати якимось чином монополіста. Або якимось відсотком, що вони можуть брати тільки певний відсоток від універсальної поштової послуги, або ще чогось. Але от просто тут потрібна саме громадська думка, бо я, наприклад, прекрасно розумію, що ти одна, як народний депутат, цю проблему не подолаєш. Тетяна Григорівна, я пропоную вам наступним чином. Давайте так, у нас всереду комітет. Приходьте, будь ласка, вносьте пропозицію для обговорення, ми це включимо в порядок денний і на комітеті прямо обговоримо. А ще краще якийсь документ, ну, щоб був вже предмет, да, щоб було чітко видно, в чому полягає пропозиція, який відсоток тощо. Ми це на комітеті обговоримо, якого там числа він у нас буде, 16-го, да? От, і ну, краще, щоб це там за декілька днів до того, як буде формуватися порядок денний, ця пропозиція надійшла. Якщо вона не буде внесена в порядок денний, я обіцяю, що я її внесу. Якщо буде внесено, слава Богу. Фейсбук! Шановні колеги, я хочу подякувати все-таки профільному комітету нашому «Свободи слова», який довів до кінця, до парламентської сесійної зали наш закон, який був проголосований. Давайте нашій колезі поаплодуємо за це. Я хочу вибачитися дуже перед вами, але мені треба бігти, бо в нас 16-й годині пленарне засідання і пробки дуже великі. Випустіть мені, будь ласка. До побачення. Так, наша панель підійшла до кінця. Все-таки, може, хтось ще хоче виступити з пропозиціями, з зауваженнями, перед тим, як ми перейдемо до наступної нашої питання порядку денного. Так, колеги, я дуже прошу, ті, хто взяли по декілька екземплярів абетки, майте совість, поділіться з колегами. Я в курсі.
Значить, да, хоча б одна область. Я вас дуже прошу, поділіться. Значить, це перше, друге, почекайте. Значить, ця наша книжка, побачте, тут написано пілотний проєкт. От, пілотний проєкт. Що це означає? Це означає тільки одне, що ми готуємо велику книжку «Абетка редактора», яка буде розрахована абсолютно точно на всі редакції, тиражем 555 екземплярів. Тобто кожна редакція комунального ЗМІ отримує цю абетку редактора. В ній буде набагато більше матеріалів, там буде 350 сторінок. Тобто там буде набагато більше до кінця цього року. Я поясню чому, зараз про електронну скажу. Значить, я поясню чому. Значить, отут в цій абетці ми вмістили закон, про реформування, але насправді він ще не є законом, ви це розумієте. Тому, звичайно, що нам не було сенсу просто друкувати великим тиражем велику книжку, витрачаючи на це кошти грантодавців, які більше грошей на це не дадуть. Тому, звичайно, що ми розробили вам для сьогодні, зробили ось такий варіант, укорочений. Але до кінця року ви зможете отримати в усіх своїх обласних відділеннях або спілки, або якщо ми зараз створимо з вами цю асоціацію, то в відділеннях асоціації ви зможете отримати ці повноцінні книжки. Значить, далі, ви всі лишали є ваші електронні адреси, або ви їх лишали сьогодні. Значить, цю книжку, от навіть оцю, пілотний проєкт, вона вам надійшла мої в електронному варіанті, вона у вас завтра зранку у всіх буде, не хвилюйтесь, вона є, вона зверстана, вона 2 мегабайти, вона легко піде. Значить, велику книжку розсилати в електронному вигляді не зможемо, вона дуже велика, але вона буде на сайті теж в доступі. Можливо, там якісь там певні там якісь фотографії ми виріжемо, ну те, що просто багато важить по пересилці, по всьому. Запечатати на XQA і всі скачають. Прекрасно, так. Да. Значить, це ми зробимо. Те, що стосується цього посібника, я вам ще раз кажу, сьогодні на вечір, завтра на ранок усі її отримуєте в електронному вигляді, всі, у кого правильні адреси, от ви їх і перевірите. Так, ну і я пропоную тоді переходити до нашого наступного питання порядку денного. Чи є ще питання? Переходимо. Значить, дивіться, у нас зареєструвалося 92 особи, зареєструвалися в якості учасника установчих зборів асоціації комунальних або місцевих. Не встигли зареєструватися, значить, дореєстровуйтеся. 23 області України представлені, тобто у нас є можливість проводити установчі збори всеукраїнського громадського об'єднання «Асоціація місцевих ЗМІ». Значить, ну, раніше вони у нас всі називалися «Асоціація редакторів комунальних ЗМІ», да, «Комунальних ЗМІ», але, звичайно, з огляду на те, що відбудеться реформування, комунальних ЗМІ вже не буде, називатися реформованими воно, напевно, що якось не те. Тому пропонується така назва. Ви всі редактори, тому ви всі можете своїм редакторським розумом подумати, яким чином краще назвати, щоб ми зараз з вами все це зробили. Значить, до початку зборів я вас хочу поінформувати, що зареєструвалося 92 особи повністю, значить, там це дані, які необхідні для Міністерства юстиції для реєстрації, це паспортні дані, дата народження, тобто, що немає серед нас тих, кому менше 18 років, і особистий підпис, і місце проживання для того, щоб порахувати області. Для всеукраїнського статусу потрібно не менше ніж 14 областей, нас з вами 23. Для установчих зборів потрібно не менше 28 осіб, нас з вами 92. Тому таким чином ми можемо розпочинати установчі збори. Я одразу хочу запропонувати обрати мене секретарем зборів, просто для того, щоб проводити цю реєстрацію, і Олександра Бухтатова головою зборів, ну теж просто для організації цього процесу.